Біля УПК у четвер було багато військових і практично новенький автомобіль, пригнаний із Польщі. Транспорт було придбано та доставлено за дорученням міського голови Юрія Фомічева та завдяки злагодженої роботи славутських підприємців та славутичан, що живуть у Польщі. Це допомога славутських підприємців, які живуть в Польщі. Андрій Гавріленко, Валерій Шаламов і Юлія Шатрай, наші славутичні. Слава ЗСУ, слава Україні. Героям слава! Что могу от себя обещать от коллектива нашей роты, что машина будет применяться для боевых работ и будет очень эффективно, и жителям города не будет стыдно за нашу работу. Спасибо большое. Міському голові. Властям. Дякую. Спонсорам нашим, да, всем завдань, всем спасибо, да. Ми намагаємось допомагати і нашим хлопцям, які безпосередньо на передовій зараз в зоні бойових дій, і туди транспорт іде, і туди йде допомога. Але і ми тут з вами фактично на кордоні. Фактично на кордоні пильнувати, стежити за нашим недоброзичливим сусідом дуже важливо. Захищати місто дуже важливо і зберігати спокій дуже важливо. Від вас залежить, наскільки спокійно буде жити Ставрополь. Чи будемо ми мати достовірну інформацію, чи будемо ми готові, якщо ворог, не приведе Господь, надумає знову сюди повернутися. Тому цей транспорт точно буде вам нагоді, точно буде в нагоді для того, щоб наша територія навколо Ставрополя гарно моніторилась, пильнувалась. Я знаю, що ви використовували свій власний транспорт. Ну, тепер трошки можна йому дати перепочити, можливо, відремонтувати. Ця машинка буде служити вам, будемо продовжувати цю роботу з нашими партнерами. Дякую всім, хто долучився, бо навіть маючи гроші відверто, купити сьогодні машину, ну, практично нереально. Дякую всім, хто долучився, дякую Сергію Миколаївичу за те, що організовував, координував цю роботу нашим підприємцям і тим, хто допомагає нам за меж України сьогодні. Ну, і безперечно, дякую вам. Дякую вам за службу, дякую за те, що не є байдужими до міста Славутича. Ну, слава Збройним силам України, безперечно, від них це залежить. Сьогодні все вирішується на полі бою. Все вирішується на полі бою. Інших варіантів просто немає. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава! Досвідчені водії, вони ж воєнні, оглянули машину та запропонували на початок відвести її на СТО, щоб вона пройшла огляд та профілактику. Це послужить довшому терміну експлуатації автомобіля на благо Славутича. Відразу після передачі автомобіля він поїхав на огляд на СТО.